Дорога додому. 200 ягуарівців цієї ночі повернулися зі сходу до місця своєї дислокації у Калинівку. Півтора місяці силовики були у південно-східних областях. На жаль, повернулися із втратами. Прапорщика Віктора Долінського вбили, ще двоє спецпризначенців поранені. Зустрічали наших вигуками молодці. Незважаючи на пізній час, біля бази ягуару зібралися рідні, друзі, колеги та журналісти. Вінницький ягуар повернувся додому. Спецпідрозділ півтора місяці у південно-східних регіонах відстоював незалежність та цілісність України. В Калинівці рідні бійців геть не приховували сліз радості. Галина та Віктор Якути до військової частини приїхали за 2,5 години. Батьки боялися спізнитися на зустріч з сином. Кажуть, не пропустили жодного випуску новин, допоки син воював у гарячих точках України. Переживали, хвилювалися, дивились новини весь час, чекали дзвінка. Мій син здоровий і щасливий, вертається. Я дуже переживаю і я дуже рада. Разом із сином Галини та Віктора до місця дислокації повернулося 200 ягуарівців, але, на жаль, не всі. Прапорщик Віктор Долінський загинув під час антитерористичної операції під Слов'янськом. Прошу хвилиною мовчання вшанувати його пам'ять. Командир спецпідрозділу Олег Плахатнюк не скриває, півтора місяці видалися надзвичайно складними. Найважче було на Донеччині, проте скрізь супротивник підготовлений професійно. Там є інші, різні прошарки зараз, від, я вважаю, що від російських найомників, закінчуючи бившими нашими, які були в силових структурах і які готові за певні винагороди працювати проти свого народу. Приїхали додому ягуарівці, щоб відпочити. Далі, якщо знадобиться, знову до зброї. Служимо українському народу, боремося за свою незалежну Україну. Лариса Бондар, новини, телеканал «Віта».